Ви про ліквідацію ще одного ватажка Хамас. Внаслідок удару по місту Джабалія на півночі сектору Газа ліквідовано Ібрагіма Біарі. Речник ізраїльської армії Даніель Хагарі повідомив, що під час цієї операції також знищено півсотні терористів, які ховалися в тунелях. Військові захопили комплекс у західній Джабалії, який включав ракетні пускові позиції і місця зберігання зброї. Удар по комплексу призвів до обвалу інших будинків через розгалужену підземну інфраструктуру бойовиків.